Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся із вами важливими новинами та змінами із Польщі, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити найголовніше. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам порекомендувати приєднатися до нашої спільноти у Вайбері, наші в Польщі, де ми спільно з українцями, які перетинають польсько-український кордон або ж працюють на території Польщі, ділимося власним досвідом та відповідаємо на потрібні запитання. Тому приєднуйтесь, діліться своїм досвідом. Та задавайте ваше запитання. Я гадаю, що ні для кого вже не секрет, що в Польщі йде перепис населення. Тобто, хто перебував Станом на 31 березня в Польщі повинен зголоситися на спеціальному сайті, що він проживає на території Польщі. Неважливо, чи ви є громадянином Польщі, чи ви не є громадянином Польщі, ви зобов'язані це зробити. Але як це буде відбуватися на практиці? Я думаю, що всі не зможуть цього зробити. Багато людей не знатимуть, навіть що він відбуватиметься, або ж не матимуть доступу для того, щоб заповнити цю декларацію, яку потрібно відправити так на цьому сайті. або навіть не побояться штрафу, який сягає від 200 злотих до 5 тисяч, ну і не заповнять цю декларацію навіть телефонічно. Тому ні в якому разі переживати не потрібно. Я ще раз наголошую, що дуже багато поляків також не будуть брати участь в переписі населення. Хоча я взяв участь, тому що мені було нескладно заповнити цю декларацію, ну і мені хотілося спробувати це зробити. Чесно, друзі, я почув дуже багато варіантів, чому відбувається цей перепис населення. А яка ваша думка? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Якщо ви не знали, друзі, то в Польщі є можливість замовити товари із Aliexpress, або ж WISH, або ж EBay. І при цьому ми не сплачуємо податок, такий як VAT. Тому що дешевше товари так замовляти, і, хоча вони довго йдуть до нас, від двох тижнів до двох місяців, але все-таки дешевше. Але від 1 липня, друзі, як в Польщі, так і по всьому Європейському Союзі, впроваджується така зміна, що буде. Польщі, наприклад, дораховуватися уже податок ВАТ, тому вже буде невигідно замовляти товари із Китаю, адже ми можемо замовити товар в Польщі, він швидше прийде і можна в будь-який час його повернути, якщо щось не підійде. Ну і одним словом, вже буде все дорожче. Тому ця опція замовлення товарів із Китаю вже буде не такою вигідною, як є на даний момент. Я думаю, що дуже багато магазинів закриються через це, адже саме вони замовляли. Всі товари із Китаю, тому що там не враховувався податок Ват. А ви, друзі, замовляли товари з Китаю? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Також хочу вас порадувати наприкінці цього відео, адже чеська компанія Regiojet в цьому році планує відкрити новий маршрут, а саме потягу, який буде сполучати Прага перемишль Львів. Тобто, ви зможете вже не тільки потягом добратися. Із Львова до Перемишля, а також і до Праги. Звичайно, на даний момент поки що потяги не їздять, але карантинні обмеження не будуть друзі вічно. Тому сподіваємося, що цей маршрут швидко відкриється. В чому його пер... в чому його переваги? А в тому, друзі, що. Потягом набагато швидше та комфортніше перетнути польсько-український кордон, або ж українсько-польський кордон. Тому, друзі, якщо вам були корисні ці новини, ви можете поділитися цими новинами із вашими друзями, щоб вони також знали про ці зміни. Також не забувайте писати вашу практику із власного досвіду, як вам вдалося перетнути кордон, або ж як. Вам вдалося знайти роботу та інші моменти, які б могли бути корисними для наших заробітчан. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.